Її називають однією з наймилозвучніших та найскладніших мов у світі. А ще кажуть, що окрім Західної України, нею ніхто не спілкується. Іноземці її вивчають, а носії забувають або ж взагалі не використовують. За декілька століть навколо української мови сформувалося чимало міфів. Втім, поки одні у них сліпо вірять, інші намагаються знайти підтвердження їх спростуванню. Ми обрали 5 найпопулярніших міфів, у яких спробуємо розібратись. Спершу запитаємо у рівнян, чи вірять вони у них. Найбільш споріднена та близька до української мови – російська. Ну, мабуть, все ж таки російська. А чим вони схожі, як вам вважаєте? Ну, спільні мови, слов'янські. Польська. А чому, чим схожі? Ну, в такому случае, так як при моєму завіті, ми були тут під Польщею, і моя мама польською школою вчилася, і від того я знаю багато польських слів. А тепер звертаємось за поясненнями до експерта. Насправді ж, якщо говорити про спорідненість, то найбільше споріднена українська мова, якщо на лексичному рівні, це і з білоруською мовою, і з польською мовою. Українську мову складно вчити. Дуже для лежнів складно. Саме складне – це угорська і інші мови. Українська мова зовсім не складна. Ну, для мене не складно українську, а порівняно з іншими, я зараз вже якби не спілкуюсь на інших мовах, немає потреби такої, тому немає з чим порівняти. І хоча рівняни переконані, що українська не складна, філологи кажуть інше. Так, я скажу, що складно, тому що рідну мову ми повинні вчити все своє життя, ми повинні її вдосконалювати, ми дбати повинні про її рівень культури. Південь і схід України завжди розмовляли російською. На сході Донецької області все там не всі, але відсотки 80-70 там розмовляли на російській мові. Криму, Донецьк, так як і було. Але там дуже багато є сіл, які говорять тільки по-українськи. Експерти ж кажуть, що це не міф, а історичний факт. На сході і на півдні там відбувалося таке насадження російської мови, і ну, це не могло позначитися на мовленні. Це призвело до так званої двомовності, до білінгвізму. Українською розмовляє лише незначна частина населення, насамперед на Західній Україні. 40%. 40? Так. А решта? А решта розмовляють російською і суржиком. Мабуть, знаю українську близько 99%. Розмовляє принаймні хоч в день відсотків 80, ну, залежить від регіону. А розмовляє і вдома, що найбільш цікаве питання. Таких даних, мабуть, навіть в мене немає. Йде поширення української мови, йде її утвердження і не лише в західних регіонах, але і розширюється територія там, де говорять українською мовою. Українська мова – третя у світі за милозвучністю. Ну, тут однозначно перше. Я взагалі цікавився, читав, там ділять, скажімо, місця італійська, українська між собою. Я думаю, вона в першій трійці. А ще хто в першій трійці, які мови? Ну, мені здається, це французька має бути. І, можливо, італійська чи іспанська, мені здається, це теж дуже гарні мови. Філологи погоджуються з думкою рівнян. Кажуть, українська мова і справді одна з наймилозвучніших у світі. От таке співвідношення голосних і приголосних звуків, які є в українській мові, і справді роблять нашу мову милозвучною. Я не відкрию секрет про те, що українська мова посідає третє місце на освітньому конкурсі і так далі, але насправді вона є милозвучною. Вона... Для кожного рідна мова – це щось своє, близьке. Бо ж саме вона формує народ у єдину націю. Вдосконалювати свою чи розмовляти іншою – вибір кожного, втім іноземну, рідною, тією, яка навіює спогади дитинства, ніколи не назвеш. Іванна Ілліна, Роман Мельничук та Назар Забайда. Новини Рівного.